Мої вітання, кореспонденти Суспільного продовжують інформувати про події четверга, 28 травня, в студії Оксана Страмнова, сурдопереклад Аліни Краєвської. Коротко про головні теми випуску. Пільговий проїзд у громадському транспорті Херсона відновлять. Розпочнуться і дачні перевезення річкою. Коли, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Чи готовий Херсонський гідропарк до роботи влітку? Сьогодні це бачила міська комісія з перевірки готовності місць масового відпочинку людей на водних об'єктах. А зараз про це та інше більш детальніше. Пільговий проїзд у громадському транспорті в Херсоні повертається, але з обмеженнями, а вже від суботи мають стартувати дачні перевезення річковим транспортом. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні виконкому міської ради. Там побували наші кореспонденти. Пільги у громадському транспорті повертаються вже від завтра, але у будні дні діятимуть обмеження. Ми рекомендуємо призупинити пільгове перевезення на час до 9 години ранку і з 16 до 18, до 19. І, колеги, я прошу, щоб ці обмеження не діяли вихідні дні. Коли люди не їдуть на роботу, я думаю, що ці обмеження абсолютно недоречні. Субота, неділя, щоб цих обмежень не було. Найбільше дискусій викликало питання пільгових категорій, які мають право на безкоштовний проїзд. У нас 24 пільгові категорії. 24 пільгові категорії, які діють, які мають право на безкоштовний проїзд. Якщо ми будемо обмежувати для когось одного, а не обмежувати для інших, ну це, повірте мені, це просто рішення, яке не буде працювати, бо в умовах, коли на зупинці тролейбус рухається, наприклад, по графіку, по своєму, і він повинен від'їжджати, там в нього є там 2 хвилини на те, що пасажири зайшли і вийшли, кондуктору нереально перевірити паспорт, там, скільки йому років і так далі. Тобто на сьогоднішній день цим рішенням пропонується лише одне, для того, щоб ми все ж таки говорили про збереження життя і здоров'я наших громадян, залишити ці пільги у будь-який час, крім часу пік, коли громадяни добираються до роботи. За словами Володимира Миколаєнка, дачні перевезення планують відновити. Там ще є декілька питань, тому що, знаєте, так, от ці катери, які дачні ділянки, вони практично є майже в одному тільки Херсоні. І коли є постанова Кабміна і вимоги головного санітарного лікаря, там нічого про катери не прописується. Тому ми, що стосується вимог там, до тролейбусів, до автобусів, виконуємо. Тепер ми ще розглядаємо, можливо, якісь додаткові вимоги будуть саме для цих катерів. Але думаю, що ми оперативно їх виправимо. 10 червня проїзд у тролейбусах буде безплатним. Рішення прийняли на засіданні виконкому сьогодні. Так планують відзначити 60-річчя Херсонелектротрансу. Сьогодні члени виконавчого комітету підтримали таку ініціативу, що 10 червня весь проїзд в електротранспорті міста Херсона буде безкоштовний. Ксенія Сіліна, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. Нагадаю, станом на 9:30 сьогодні, 28 травня, у Херсонській області лабораторно підтверджено 177 випадків інфікування коронавірусом COVID-19. 155 пацієнтів одужали, 3 випадки летальні. Інфікованими залишаються 19 осіб. За останню добу нових випадків інфікування не виявили. Загалом в Україні 22 382 випадки COVID-19, з них 8439 одужань, 669 випадків летальні. Інфікованими лишаються 13 274 особи. За останню добу виявили 477 нових випадків інфікування. Про це повідомляють на офіційному сайті Міністерства охорони здоров'я України. Нагадаю, 11 березня на засіданні Кабміну було оголошено проведення в країні карантину через загрозу епідемії коронавірусу. Зокрема, урядовці запропонували обмежити масові заходи за участі 200 і більше осіб, а також заборонили експортувати протиепідемічні препарати. Чи готовий Херсонський гідропарк до роботи влітку? Перевіряла сьогодні міська комісія з перевірки готовності місць масового відпочинку людей на водних об'єктах. Про результати рейду – далі у випуску. У складі комісії представники Державної служби з надзвичайних ситуацій, Держпродспоживслужби, управління житлово-комунального господарства.
Чи дотримані санітарно-гігієнічні норми на пляжі, розповів начальник управління державного нагляду. За дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби у Херсонській області Тарас Година, Арюпін. По наявності урни побачили і вздовж основних магістралей. Урни стоять на дистанції не менше, ніж 15 навіть метрів, хоча вимагається 25 метрів. По громадським баральням ми побачили їхню повну готовність. Більш того, поки що не прописані такі вимоги в яких документах під час карантинних обмежень, але в громадській вбиральні, яка розташована на території гідропарку, вже є в наявності також антисептики. Тобто стоїть рідке мило, стоїть антисептики, тобто санітарні вузли забезпечені належним чином. Підготовкою до відкриття та утримуванням протягом літнього сезону гідропарку займається комунальне підприємство «Гарантія». На ці потреби з бюджету спрямовано 490 тисяч гривень, розповів директор Ігор Семенчев. В цьому році ми зробили своїми руками дуже багато малих архітектурних форм, МАФів так називаємих, не залучаючи сюди якісь там підрядників. Ви бачили сьогодні, коли ми обстежували пляж, що додатково зроблені 5 комплектів столів зі стільцями для наших людей, для дачників, шахматний стілець разом з громадськістю. Власними силами зроблено 4 великих навіси, де наші відпочиваючі дуже себе комфортно почувають. Окрім цього, ви також бачили скважина на острові Малий Потемкінський. Ми її ремонтували, зробили капітальний ремонт. І в цьому році винесли вже фонтанчик для людей. І з цієї скважини наші дикі тварини, які знаходяться в зоокуточку, забезпечені питною водою. То, що потребує виконання закону про поводження з дикими тваринами. Встановлені душові кабинки для людей. І також на території пляжу Південного в самому гідропарку додаткових 2 фонтанчика з питною водою. Пляж гідропарк до роботи в літній період готовий. Меж удосконалення, ми розуміємо, що можна ще. На сьогоднішній день вимоги, які висуваються до пляжі, виконані. Не менше 3 рятувальників на рятувальному посту, як ви бачите, зараз є. Так вони будуть постійно тут. В світлий час доби, тоді, коли працює пляж відкритий. Є буйкове огородження, є проведені роботи з очищення від навіть сторонніх предметів, від вибуху небезпечних предметів, якщо такі мали місце там. На сьогоднішній день повністю безпечно, жодних там якихось посторонніх предметів, які могли бути принесені течією чи будь-яким іншим способом, немає. Цього року гідропарк облаштували спеціальним пандусом для людей з інвалідністю. Спеціальний спуск до води, каже Ігор Семенчев, зроблять наступного року. У медпункті та на вході до гідропарку можна буде взяти одноразову захисну маску або гумові рукавички. Є антисептики. Одна упаковка вже відкрита. Пакунок один вже відкритий. Є люди, підходять, беруть маски і антисептиком користуються. Коли відкриють пляж та які вимоги будуть до відпочивальників, цього тижня вирішить уряд, каже Олександр Лещенко. Ми очікуємо на днях, що буде видана постанова Кабінету міністрів, яка додатково дасть можливості пляжам функціонувати і вкаже, якщо і як має виконуватися в умовах. Після негоди вода з даху лється у квартири. Покрівля над першим під'їздом будинку на вулиці Шовкуненка, 80, потребує капітального ремонту. Будинок був зведений за гнучкою схемою. У ситуації розбирались кореспонденти Суспільного. Зараз про це коротко. Більше за інших після негоди страждають мешканці останнього 5-го поверху. Квартири Аліни Рехліцької затоплена. Зіпсовані меблі, облізлі шпалери та обсипана штукатурка. Запах сирості. У таких умовах неможливо жити, але ремонт починати немає сенсу, не полагодивши спочатку дах, говорить жінка. 5 років тому ми покрили дах власними руками і засобами. 3,5 тисячі вклали і покрили дах, починаючи з того боку. Був один смерч, зірвало з цього боку дах. На цьому боці якось він ще тримався. Один смерч прийшов і десь 3 місяці тому. 24 лютого стався другий смерч. Вже повністю зняв і цей бік, і по цьому боці. Така ж ситуація в інших кімнатах. Як можемо, підставляємо відра, кастрюлі. Що тільки можна. Все на світі. Уже всі ємкості позанімали. Підставляємо, щоб тільки
хоча б сусідям не капало. Сусіди, що кажуть, да, якщо ви нас затопите, на вас подадим, ще й будете нам ремонти робити. Дві бурі було, і знело дах начисто. Тепер як ливень заливає, ми не знаємо, що робити, просто не знаємо, що робити. Ми кричимо караул, обращались і в ЖЕК, обертались горисполком. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на наші сторінки у соціальних мережах та канал в Ютубі, слухайте Українське радіо Херсон, а також заходьте на наш сайт Суспільне Медіа. Далі на вас чекає прогноз погоди, побачимось о 19-й. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується мінлива хмара.